Вітаю! У Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиша. Булавою по парламенту президент Зеленський оголосив про розпуск Верховної Ради під час інаугурації. Коли вибори? Філологічний Радбез. Яку загрозу для безпеки світу розгледіла Росія в українському законі про мову? Не спрацювалося. Прем'єр Гройсман почув нового главу держави і написав заяву про відставку. Хто замість нього? Шенген ціною зброї. Які стволи швейцарці більше не зможуть тримати вдома? І чому? Присягнув і розпустив. Під час власної інаугурації у Верховній Раді президент Володимир Зеленський оголосив, що відправляє депутатів на дострокові вибори. Але перед тим хоче, щоб вони ухвалили кілька законів. Про що йдеться і які ще гучні заяви пролунали, чула Юлія Жешко. З 5 ранку до площі перед Верховною Радою почали з'їжджатись військові, журналісти, патрулі поліції та вільні глядачі. А вже до 10-ї тут було все людно. Зустрічали Володимира Зеленського бурхливими оплесками. Він тиснув руки, а декого навіть розцілував. А вже після селфі з людьми та привітань новообраний президент увійшов до парламенту, де на нього вже чекали народні обранці, президенти України, Кабмін та представники іноземних держав. Почалось урочисте засідання Верховної Ради. Прошу внести штандарт президента України. Після цього Володимир Зеленський присягнув народові України на Пересопницькому Євангелії і підписав документ про вступ на посаду президента. Та головне, чого очікували всі – промови, під час якої новий голова держави мав окреслити головні завдання та оприлюднити свої перші кроки. Припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Президент також закликав усіх українців, котрі живуть за кордоном, а це, за його словами, 65 мільйонів, повернутися в країну. Я звертаюся до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Такі заяви викликали схвалення в сесійній залі. А далі президент почав перераховувати проблеми, котрі є в країні, та одразу назвав у них винних. Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві. Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Це просто цитата. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління. Дісталося парламенту. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України,
Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Рішення про дострокові вибори викликало шквал емоцій. Деякі нардепи навіть заявили, звільняти крісло не збираються. Не розпускатися. Він же і так, що ми розпущені. Навіщо нам розпускатися? От так от. Виходимо на роботу. Півроку є півроку. Один плюс один день, плюс 2 дні не мають ролі для держави. Правильно? Та переважна більшість депутатів рішення президента все ж підтримали. І навіть пообіцяли віддати голоси за запропоновані ним законопроекти. Якщо пан Зеленський наполяже, то Верховна Рада, я думаю, зможе зробити зміну виборчого законодавства. Та без сумніву, все те, що казали, і відновлення незаконного збагачення, і вибори за пропорційною системою з відкритими списками, і те ж саме. От, без сумніву, все, і недоторканність, і імпічмент. Я дуже радий, що позиція нового президента співпадає з нашою позицією про завершення конфлікту на Донбасі, повернення людей, повернення територій. А друга, ми завжди виступали за те, щоб скоріше вся ця влада, яка 5 років знущалась над народом, пішла в історію. І сьогодні ми раді, що є об'ява про розпуск Верховної Ради, тому що не може парламент з рівнем довіри в 4% населення робити законодавчі акти, керувати країну, тому що у нас парламентська президентська республіка. Тому я дуже задоволений. Тобто ви готові йти на вибори? Ми готові були йти на вибори ще 2 роки тому, коли зрозуміли, що розпалась правляча коаліція і немає жодного кроку в напрямку досягнення миру і завершення війни в країні. Є бажання переважної більшості українського народу змінити повністю владу. І це, на мій погляд, є головне, що буде чинником для того, щоб був змінений парламент. Попри бурну реакцію сесійної зали, спікер Верховної Ради оголосив, Володимир Зеленський офіційно заступив на посаду. Отже, після урочистого засідання та складання присяги президент вирушив до Маріїнського парку, де мала відбутись церемонія підняття державного прапора. Під музику військового оркестру командувачі Збройних сил України та керівники інших силових відомств офіційно склали присягу новому президентові. До виконання завдань готові. Честь маю. З цього моменту публічна частина інавгурації перейшла в непублічну. Урочисті заходи з нагоди інавгурації завершились близько 5-ї вечора в адміністрації президента України, де вже офіційно новий голова держави провів 2-сторонні зустрічі з іноземними делегаціями. Варто зазначити, що до свого робочого кабінету в адміністрації Володимир Зеленський дістався пішки. Люди супроводжували президента до самої вулиці Банкової. А під час спілкування з журналістами він заявив, що його першим указом стане документ про розпуск нинішньої Верховної Ради. Після чого голова держави офіційно запросив керівників парламентських фракцій на перемовини, які відбудуться завтра о 10-й ранку. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Із вступом на посаду Володимира Зеленського привітали іноземні лідери, зокрема прем'єр Британії Тереза Мей і королева Єлизавета ІІ. А на його перше рішення розпустити Верховну Раду відреагували у представництві ЄС. У коментарі виданню «Європейська правда» зазначили, що для офіційної реалізації такого указу необхідна низка кроків. Сподіваються, що дострокові вибори будуть вільними і справедливими і не вплинуть на динаміку реформ. Віце-президент Європейської комісії Марош Шефчович додав, що Брюссель підтримує будь-яке рішення, яке відповідає волі народу і Конституції. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман іде у відставку. За його словами, відповідну заяву він подасть у середу, 22 травня, після чергового засідання уряду. Гройсман також сказав, що має намір разом із командою боротися за місце у новому парламенті. І ось як він пояснив своє рішення. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом. Але разом з тим, я прийняв для себе рішення
подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. Хочу також підкреслити, що за 3 роки роботи нашого уряду мені абсолютно є не соромно за те, що нам вдалося зробити і наскільки адекватно ми реагували на ті виклики і кризи, які перед нами стояли. За всі 3 роки ми не допустили жодної кризи, жодних проблем, які б несли загрозу для нашої державності і для України в цілому. Хочу також сказати про те, що на сьогодні країна є в доброму стані. Окрім голови уряду, про відставку заявили ще кілька посадовців та урядовців. Зокрема, заяву на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада і президент Зеленський. Напередодні Петро Порошенко звільнив, я нагадаю, голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників, а також підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова. 2 місяці під вартою або 20 мільйонів гривень застави. Печерський райсуд столиці обрав запобіжний захід виконувача обов'язків Держслужби зайнятості Валерію Ярошенку. Арештували також його заступника. Для нього сума застави удвічі менша. Посередник на час слідства буде під цілодобовим домашнім арештом. Я нагадаю, посадовців звинувачують у створенні схеми відкатів під час будівництва об'єктів соціального призначення. Затримали їх минулої п'ятниці під час отримання майже 500 000 гривень від підприємця. Політичне засідання Ради безпеки ООН у 22-й за Києвом збереться на вимогу Росії для розгляду українського мовного питання. Чого хоче Москва і чому Україна була проти скликання Радбезу, про це розкаже Дмитро Анапченко. За статутом ООН Радбез відповідає за підтримання міжнародного миру та безпеки. І вже саме це формулювання робить сьогоднішнє засідання винятком. Адже щодо українського мовного закону за бажання можна сперечатися, але робити це лише всередині держави. Це внутрішнє українське питання, яке ніяк не стосується світової безпеки. Чи могла Індонезія, яка головує зараз у Раді безпеки ООН, відмовити Росії в розгляді саме такого формулювання? Обговорювати зараз, на жаль, вже немає сенсу, адже не відмовила. І засідання таки відбудеться сьогодні о 22-й за київським часом. Що скаже представник Москви? Головні меседжі відомі, що українців розділили на тих, хто розмовляє українською, та чужинців, які не зможуть вчитися, лікуватися та користуватися соціальними послугами. Тобто, за великим рахунком, це буде шоу для внутрішньої аудиторії. Використання головного політичного майданчика світу для того, щоб створити картинку для своїх глядачів. І, як я почув від дипломатів з кількох країн, їх це обурило, адже це проти правил. Дипломати кажуть, Рада безпеки ООН втрачає свій авторитет, якщо розглядає на засіданнях питання, які, можливо, і є актуальними, проте не в її повноваженнях, не в її функціях. Українська делегація називає все те, що відбувається, черговим актом абсурду. Втім, на засідання українські дипломати прийдуть, аби дати відповідь на звинувачення Росії. За нашою інформацією, жорсткі промови готують і представники ключових партнерів України, зокрема США та Франції, згадають і Крим, і Донбас. Говоритимуть, як Москва може засуджувати когось із головного майданчика світу, якщо сама багато років створює в Україні нестабільність. Отже, розмова прогнозовано буде жорсткою. Вже за кілька годин. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі поранено українського військового. Бойовики сьогодні тричі обстрілювали наші позиції, били здебільшого із гранатометів та кулеметів. Армійці давали адекватну відповідь. Про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Окопують, як і всі. Бруствера видно, перекриті, масіті, білі мішки. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Ворожі бліндажі можна побачити в бінокль. Доки ми працюємо, тут панує тиша. Але раніше супротивник атакував ці укріплення з бронетехніки, зенітки та мінометів. Вчора ввечері відкривали вогонь, працювали. Вони по нам, ми по нам. Ну, в основному 82-й калібр пускали. Зараз мінометів працювали. БМП 2 виїжджали, їх не працювали по позиціям. Теж по нашим. Ну, сьогодні поки тиша.
Бійці розповідають, супротивник дещо активізувався. Це пов'язують з імовірною ротацією бойовиків. 2-3 дні назад, якби велися більш-менш, ну там контрольні якісь прострілки, мабуть, свої робили. А от останні 3 дні щось на них знайшло, почали іменно. Може, у них ротація і вирішили там себе показати. Проте армійці довго не терплять. Коли ворожий вогонь стає загрозливим, починають стріляти у відповідь. Ворог поводить себе, буває, дерзко. Ну, ми відповідаємо, не даємо, не попускаємо ніколи. Тому як ми захищаємо свою землю, на якій виросли, на якій живемо, питаємося робити все правильно. Ми тільки по наказу робимо. Самовольства, самоуправства тут немає. Ну а доки обстрілів немає, військові облаштовують побут. Наприклад, ось таким дороговказом, де перелічені рідні міста хлопців. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Українські військові вперше провели маневри вночі. Відбувалися вони на Рівненському полігоні. Як усе було, бачила Сніжана Сидорук. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна. Це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд. Вогонь! Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на сході часто змінює тактику, і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Поблизу Вознесенська на Миколаївщині другу добу горить полігон побутових відходів. Упоратися із пожежею, що охопили 4 гектари, поки що не можуть. Це не перше займання на цьому полігоні. Рятувальники кажуть, що тут не дотримуються правил безпеки. Звалище не огорожене, немає вогнегасників та піску не підведено воду. Причиною пожежі попередньо називають необережне поводження із вогнем. А міський голова вже оголосив про службове розслідування. Сьогодні з самого ранку було задіяно 6 одиниць техніки, звернулися до приватних підприємств, які надали важку спеціалізовану техніку. Також сьогодні працює 2 одиниці пожежної техніки. Сподіваємося, що сьогодні возгорання буде локалізовано. Дощі, град і сильний вітер. На Львівщині досі вирує негода. А синоптики попереджають, що це ще не кінець. Що прогнозують, знає Христина Гашенко. Підтоплені вулиці та подвір'я. Подекуди рівень води сягає півметра. Відкачують її рятувальники. Після сильних дощів на Львівщині залиті десятки дворів. У селищі Скневі Пустомитівського району внаслідок того, що місцева річка Вишенька вийшла з берегів, відбулося підтоплення 27 присадибних ділянок. За ніч, в принципі, рівень води впав самостійно, залишилося лише 8 будинків, де рятувальники, скажімо так, довідкачали ту воду, яка залишилася. Мешканцю Скнилова Володимиру Мілеру пощастило. Його будинок та невеликий город знаходяться на пагорбі. Туди вода не дістала, а ось сад залило.
Так, час від часу той канал розливається, ну, відповідно, ну, канал, ми так називаємо умовно, ту наша річка, яка тут тече, підтоплює от самі низину. Другу добу мешканців Самбора засипає градом. Крижини розміром у 2 сантиметри. Люди знімають телефонами та викладають відео в соцмережі. Покращення погоди синоптики чекати не радять. В області оголошено штормове попередження. Відповідного листа розіслали усім державним установам, щоб керівники попередили людей. Сам центр циклону зараз буде формується, він на територію Польщі. По Львівщині будуть проходити атмосферні фронти. Вони будуть проходити і сьогоднішній вечір, і 21-го, і 22-го, і 23-го. Наприкінці дня сильний дощ накрив Львів. Він йшов кілька годин. Води було стільки, що дощова каналізація не могла з нею впоратися. Тож головні вулиці міста перетворилися на справжні річки. Трамваї та тролейбуси зупинились. Вкрай проблематично було проїхати і автівкам. Тож водіям довелося оминати залиті дороги іншими шляхами. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. У Харкові цієї ночі намагалися спалити волонтерський намет на центральній площі. Вже третій тиждень міська влада прагне його прибрати. Про новий етап протистояння розповість Світлана Шакера. Намет «Усе для перемоги» спалахнув о 4:30 ранку. У той момент там було троє волонтерів. Вони спали. Пішло дуже сильне задимлення, і вони, коли намагалися відкрити двері, їм було нічого не видно, і побачили поліціянти, що вже полихає. Вони підбігли, потушили це все і врятували хлопцям життя. Під час пожежі вигоріли двері намету та бокова частина. Вогонь також знищив банер «Все для перемоги» та стіл, на якому були папери з підписами проти знесення намету. Рятувальники, котрі приїхали за викликом, залили все водою. Через 6 хвилин наші підрозділи були на місці. Там були осередки тління, такі, да, вони були такі значні, але вже практично пожежа була повністю локалізована. Поруч із наметом волонтери знайшли рюкзак і пляшку з залишками пального. Переконані, це підпал. Ну оце слід, це жирний слід. Від таких залишає або соляра, або бензин з маслом, або ще щось таке. Рюкзак, ось тут валявся рюкзак там за сітками. Рюкзак, в ньому пляшка така полуторалітрова з-під води. І може це він і був, з якого паливали, хто знає. Нападників могли зафіксувати камери відеоспостереження на сусідніх будівлях. Працівниками поліції відеозапис був вилучений і долучений до всіх матеріалів справи. Підозрюваних поки що немає. Акт про пожежу представники мерії сьогодні долучили до матеріалів апеляційної скарги. У п'ятницю адмінсуд постановив залишити волонтерський намет на площі Свободи. Чиновники оскаржують і наполягають, намет треба знести, бо він заважає руху машин та не дає зробити ремонт тепломереж. Теплові мережі потребують, ну, знаходяться в предаварійному стані і потребують ремонту. А там процедура, потрібні кордони безпеки, важка техніка залучається. Ну. Все те, про що йдеться в апеляційній скарзі, воно, власне, ані до національної безпеки, ані до громадського порядку жодного стосунку не має. Рішення, чи залишити волонтерський намет на головній площі Харкова, суд має ухвалити сьогодні. Активісти тим часом майже відновили намет. Замість знищеного банера вивісили новий, але з тим же гаслом – «Все для перемоги». Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Як стало відомо, кілька хвилин тому суддя оголосила ухвалу відмовити харківській мерії та залишити волонтерський намет на площі Свободи. Оскаржити це рішення можна протягом місяця у Верховному суді. Як утилізувати шини екологічно, швидко та недорого, знає столичний школяр Данило Коваленко. Яку технологію винайшов хлопець, розповість Катерина Сривкова. Такі звалища є у кожній країні. За рік людство викидає на смітник понад 1 мільярд зношених шин, і лише 20% з них переробляють. А усі наявні методи переробки або задорогі, або дуже шкідливі для атмосфери. Розв'язанню саме цієї проблеми 17-річний Данило Коваленко присвятив 3 роки свого життя. І каже, вдалося. Хлопець винайшов новий метод утилізації. Це поєднання використання низьких температур та ультразвукового випромінювання. У лабораторії Даня показує, як працює технологія. Спочатку охолоджує гуму рідким азотом до стану крихкості. Так її легше розбити. Але замість молотків у методі хлопця застосовують ультразвук потрібної частоти та потужності. Ультразвук у нас діє як величезна кількість дуже інтенсивних таких молоточків, які розбивають.
які розбивають гуму до стану гумової крихти. У підсумку утворюється гумова крихта та металокорд, який відфільтровують магнітом. А крихту можна використовувати повторно у багатьох галузях. Американці закатують у асфальт, виробляють гумові покриття, такі якось це, наприклад. Воно використовується на спортивних майданчиках, бігових доріжках і так далі. І в нафтопереробній промисловості також. Ми оцінюємо, що переробка однієї тонни шин буде обходитися у 3000 гривень. Науковці розраховують, що одну тонну шин можна буде переробити за 1,5-2 години. Та зі слів фахівця, головна інновація не у швидкості технології. Вона дуже екологічна. Ми все це робимо в охолодженому стані, тому це ніяких нема викидів цих надлишкових цієї перероблюваної резини в атмосферу. І це, ну, саме найголовніше. А ось такий вигляд має готовий апарат, який працюватиме за технологією Данила. Цю презентацію хлопець готував для олімпіад. За плечима у нього їх уже понад півсотні. Цієї весни юний винахідник взяв гран-прі на міжнародній олімпіаді з екології у Кенії. Свою технологію хлопець запатентував і вже має пропозиції від закордонних фірм. Каже, мріє розв'язати світову проблему утилізації шин раз і назавжди. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. Лондон готується до візиту президента США із дружиною. Це станеться ровно за 2 тижні. Втім, паралельно із офіційною підготовкою триває активна організація протестів. Що чекає на Трампа, розповість Світлана Чернецька. До запуску готова 6-метрова повітряна куля у вигляді немовляти Трампа знову стане центром протестів у Лондоні. Минулого року американський президент відвідав Британію із робочим візитом. І повсюди його супроводжували мітинги та протести. Минулого разу Трамп сказав, що через цю повітряну кулю він відчуватиме себе небажаним гостем. Тож, навіщо йому їхати до Лондона? Саме це і стало причиною запуску її знову. Є поняття значно важливіші, ніж особливі стосунки між Британією та США. Цього разу візит Трампа буде набагато помпезнішим. За статусом це вже не робочий візит, а державний. Тож американський президент з дружиною проїде центром Лондона у позолоченій кареті. На його честь гримітимуть гармати у Гайд-парку. А у Букінгемському палаці її величність влаштує державний банкет на честь Дональда Трампа. Туди запросять 150 високоповажних гостей. Втім, невідомо, чи сидітиме за одним столом із гостем майбутній король, принц Чарльз. Вони сповідують абсолютно різні принципи. Чарльз, приміром, затятий борець із кліматичними змінами. Трамп, натомість, взагалі не вірить у глобальне потепління. Бойкотують Трампа і видатні політики країни. Серед них лондонський мер Садік Хан, голова парламентської опозиції Джеремі Корбін та спікер Палати громад Джон Берко. Не зможе Трамп також звернутися до депутатів. Зазвичай гості її величності виступають у парламенті з промовами. Йому у такій честі відмовили ще 2 роки тому. І це рішення залишається незмінним. Звернення будь-якого закордонного лідера до обох палат парламенту – це не автоматичне право, а заслужена честь. Ми цінуємо наші стосунки з США, втім наполягаємо, що наше протистояння расизму та сексизму, наша підтримка рівності перед законом та незалежної судової системи вкрай важливі в Палаті громад. Не пощастить Трампу і заночувати у Букінгемському палаці, на відміну від попередників Барака Обами і Джорджа Буша. Бо східне крило палацу на ремонті, тож Трампу запропонують альтернативу. Ще багато подробиць візиту лишаються засекреченими. Торік американський президент взагалі не потикався до центру Лондона, щоб уникнути масштабних протестів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають жорсткий контроль за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування, розкаже Тетяна Лгунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів.
Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать. А от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нововпроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни у цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом. Адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Всесвітньо відомий гурт «Кіс» їде в Україну. Музиканти відвідують українську столицю в рамках прощального турне. Все знає Наталя Шмакова. Запальні та шалені, Пол Стенлі, Джин Сімонс і багатомільйона армія фанів. Їх знає увесь світ. «Кіс» – ціла епоха в рок-музиці. Культова група вже 46 років на сцені. Легенди глам-року вирушили в прощальне світове турне, а в червні вперше приїдуть в Україну. Джин Сімонс і Пол Стенлі зустрілися майже півстоліття тому. Хлопці жили музикою та мріяли про світову славу. Невдовзі познайомилися з ударником Пітером Крісом і гітаристом Ейсом Фрейлі. Тоді й народився «Кіс». На перший концерт прийшли тільки 3 людини і заплатили хлопцям $35 на 4. Я був смішним підлітком, який не дуже знаходив спільну мову з однолітками. І я хотів створити новий образ, який би зробив мене популярним. Та щоб люди, які не були привітні до мене, почали заздрити. Вже через 3 роки після свого заснування «Кіс» – один з найпопулярніших гуртів Америці. А за 5 років музиканти заробили $100 мільйонів. Я вважаю, що то був відповідний час і місце, і я вирішив прожити цей час на сцені, коли ми виступаємо і тоді, і зараз, то робимо класне шоу. Рокери багато експериментували, перевтілювалися на сцені. Зіркове дитя, демон, космічний прибулець і кіт – ці образи відомі усім. «Кіс» використовували не тільки грим та незвичні костюми. Вони літали над глядачами, підривали гітари і сцену. Це вже більше образ, ніж бойовий розкрас. Так, я дуркую. Коли ти підіймаєшся на сцену, адреналін зашкалює, і це наче вийти на боксерський ринг. Весь натовп зникає, і ти раптом знаходишся в залі, не помічаючи нікого, бо зосереджуєшся на виступі. У свої 69 бас-гітарист Джин Сімонс досі найшаленіший учасник гурту. Музикант народився в Ізраїлі, однак у віці 8 років з батьками переїхав до США. На сцені він дихає полум'ям і ходить на велетенських платформах. Я своєрідна людина. Я усвідомив, що я ексцентричний. Я такий, який я є. Я обожнюю, як звучить мій голос. А це в мене Сімонс тут. Джин Сімонс. Ну от, на футболочці. Актор Остап Ступка згадує, на початку 80-х платівки «Кіс» доводилося приховувати. Але молодь легко обходила заборони. Хотілося слухати західну музику, яка не завжди потрапляла до нас. От в силу певних причин ми вирізали з журналів фотографії, плакатів в зменшеному вигляді, наклеювали їх на щоденники, на дискотеках в школі, значить, включали композиції з альбому «Династія» 78-го року, здається. От. І таким чином занурювалися в цю атмосферу. На цій фотографії сам Ступка в образі соліста «Кіс». Село Мартусівка під Києвом. У нас виникла ідея зробити концерт. Концерт «Кіс». Ми зробили акцію, що нас ніби зустрічають з аеропорту Бориспіль. Зібрали натовп. І ввечері в Зеленому театрі
під фонограму, під звуки бабінного магнітофону. Ми з акустичними гітарами десь понабирали гітар, значить. Відскакали цілий концерт. В Києві на рокерів чекають і українські співаки. Це буде епохальна зустріча, тому що я знаю, які шоу завжди роблять артисти такого масштабу, тому з удовольствием підемо. У розмові Даша Астафьєва згадує свою улюблену пісню. I was made for loving you, baby. Во-первых, это смысл такой, все-таки любовь, секс, эпатаж, это то, что всегда движет творческими людьми. Це один з найвідоміших хітів Кіс. Композиція написана ще 73-го року і досі не зникає з ротації. У 80-х Кіс знімають маски і виступають без гриму. Вони зважилися на експеримент. Як буде їх сприймати публіка без звичного антуражу? Але в 90-х повертаються до своїх образів. Були злети й падіння. Лише двоє – Сімонс і Стенлі – досі залишилися в колективі. Зараз разом з ними виступають Ерік Сінгер та Томі Тайер. Тому що для багатьох моїх колег, як і для мене, взагалі гурт Кіс – це один з надихачів на то, для того, щоб взяти гітару, надихачів для того, щоб, коли ми вже стали музикантами, кожного разу видумувати якісь нові шоу. 16 червня легендарний рок-гурт вперше й востаннє виступить в Україні. Кіс оголосили про прощальний тур. «The End of the Road» – кінець шляху, назва дуже символічна. Ми ніколи вас не забудемо. Йти тихо музиканти не збираються. Своїм фанам обіцяють вибухове шоу. Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, подробиці телеканал «Інтер». Чемпіонат світу серед володарів вусів та борід. Як розважаються бельгійські чоловіки, знає Оксана Гашева. Сотні чоловіків не голилися місяцями чи навіть роками, щоб цього дня прибути до Антверпена та помірятися екстравагантністю своїх борід і вусів. Заради цього чемпіонату я приїхав аж з Америки. Змагання в категорії фрістайл зазвичай проходять останніми. Думаю, це через те, що вони найцікавіші. Щоразу потрібно дивувати і створювати щось нове. Цьогоріч я зробив шалені вуса, які навіть трохи прикривають лисину. Та найскладніше було закрутити ці кільця. На це знадобилося немало часу. Зате такої бороди більше ні в кого немає. За звання найкращого міг позмагатися будь-хто, навіть жінки та малі діти. У конкурсі 18 номінацій. В кожній журі обирає переможців у трьох категоріях – вуса та довга і коротка бороди. Оцінюють креатив, образ та ідею. Догодити прискіпливим суддям непросто. Декому навіть довелося вигадувати образ наново за кілька годин до конкурсу. Як придумав? Чесно сказати, взагалі я прибув сюди з абсолютно іншою ідеєю для бороди. Однак, коли організатори дізналися про неї, сказали, що дискваліфікують мене. Коли я прикинувся вранці, мені було так погано, що я був не в змозі щось вигадувати. Тож просто зробив перше, що спало на думку. І це спрацювало. Я приголомшений. Причина участі в конкурсі чудернацьких борід та вусів у кожного учасника своя. Хтось хоче на старість повеселитися, хтось просто шукає слави, а дехто прагне довести свою майстерність стиліста. Мене надихнув чоловік, якого я можу назвати бородатою легендою. Його звати Арчі, і сьогодні він тут. Ми зустрілися на минулому конкурсі в жовтні. Мене вразила його чудернацька борода. Тоді я кинув сам собі виклик, чи зможу я зробити таке ж саме, тільки з вусами. І ось я тут, вже як переможець. Ідея проводити чемпіонат зародилася ще 1995 року. Відтоді ще два роки він проходить у новому місті. Наступне змагання відбудеться 2021-го в місті Окленд, що в Новій Зеландії. Оксана Гашева, телеканал «Інтер». Перше золото із часів незалежності Україна виграла чемпіонат Європи із академічного веслування серед юніорів. Змагання відбулися у Німеччині. І сьогодні спортсмени повернулися додому. Їх зустрічали і наші кореспонденти. З перших хвилин 17-річна Дар'я Ставиного з Херсона впевнено обганяє на 2-кілометровій дистанції своїх суперників. 7 хвилин і 43 секунди. І вона першою перетинає фінішну лінію із 2-секундним відривом. І ось золото в руках української спортсменки. Сьогодні Даша привезла його додому. Зізнається, перед початком змагання хвилювалася. Коли прилетіли на соревнування, то был страх, как бы незнание, что ждет впереди.
Но когда выходишь на старт, главное верить в себя, в свои силы. Без поддержки ничего бы никогда не получилось. Было очень приятно, хотілося плакати від радості, то, що грає наш гімн. За перемогу в одиночному веслуванні у німецькому Есені, окрім України, боролись іще 12 країн. Друге місце посіла Греція, третє – Німеччина. Шістку лідерів замкнули англійці. Загалом у чемпіонаті взяли участь 33 країни. Саме основна суперниця – це була спортсменка з Греції. Вона в прошлом году чемпіонка міра і олімпійська чемпіонка по дітям в Рио-де-Буенос-Айресі. І немка дуже сильна була, француженка. Фініш розрив був більше, але гречанка на своєму опиті, тобто ну, на год старше, виходить, навіть 17 років всього лише, на своєму опиті вона підняла фініш і пыталась обогнати Дашу, але не на ту попала, як говориться. Україну цього року на міжнародному чемпіонаті представили 28 юніорів. Окрім одночасного веслування, наші спортсмени взяли участь і у командному. Четвірках зі стерновою, парних четвірках та вісімках. Лариса Зубенко, Ірина Розова та Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Хто оселився у контейнері перед офісом світового енергогіганта? На що американський бізнесмен не пошкодував 40 мільйонів доларів? Та як фани зреагували на завершення «Гри престолів»? Про це та інше у нашому огляді. Одна людина загинула, понад 70 поранені внаслідок масштабної ДТП у Німеччині. Поблизу Лейпцига перекинувся рейсовий автобус, який прямував з Берліна до Мюнхена. Серед постраждалих семеро із тяжкими травмами. Їх доправили до лікарні гелікоптерами. 17 людей постраждали у наслідок теракту поблизу Каїра. Вибухівка спрацювала поряд із туристичним автобусом біля комплексу пірамід у Гізі. Серед поранених – подорожувальники з Південно-Африканської республіки та єгиптяни. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Це вже другий напад на іноземців у Єгипті за останні півроку. Торік у грудні загинули троє туристів із В'єтнаму та їхній гід. Ще 10 людей дістали поранень. Трагедія в нічному клубі у китайському місті Байсе. Там обвалився дах бару, розташованого на останньому поверсі триповерхівки. Цієї миті у залі було повно відвідувачів. Щонайменше троє загинули. З-під завалів витягли 90 осіб. У вісьмох тяжкі поранення. Рятувальники продовжують розбирати уламки споруди, під якими ще можуть бути люди. У Лондоні екоактивісти заблокували будівлю енергетичного гіганта BP. Зелені забарикадувалися у встановлених біля входів контейнерах і обіцяють не зрушити звідти, допоки компанія не відмовиться від пошуків нових покладів нафти та газу. А стіну прикрасили банером «Клімат – надзвичайний стан». Акцію приурочили до річних зборів акціонерів, що мають відбутися у вівторок у Шотландії. Подарунок до диплома. Американський мільярдер погасив кредити за навчання 400 випускників коледжу в Атланті. Сума вийшла кругленька – 40 мільйонів доларів. Так історично склалося, що всі студенти і викладачі цього навчального закладу – темношкірі, як і сам доброчинець Роберт Сміт. Він зауважив, сподівається, його широкий жест допоможе підвищити добробут афроамериканської спільноти Сполучених Штатів. А батьки і студенти подякували благодійникові ураганом оплесків. У Мюнхені випробували прототип майбутнього аеротаксі – транспортний засіб на дистанційному керуванні та автономному живленні. Він розрахований на 5 пасажирів. За задумом розробників, з 2025 року такі таксі зможуть перевозити людей між містами. Щоправда, до того часу європейська влада ще має узгодити правила для пасажирських перельотів безпілотних суден. А у Китаї провели змагання безпілотних підводних апаратів. Місцеві інженери визначали, чиї розробки швидше, вправніше та точніше виконують різноманітні завдання у басейні. Спектр застосування таких девайсів від шкільного навчання до складних військових операцій. До слова, перемогу у конкурсі здобули роботи Національного університету оборонних технологій Піднебесної. Немає вже що дивитися. Фани культової саги «Гра престолів» із сумом відзначили вихід на екрани останньої серії блокбастеру. По всьому світу шанувальники фентезійної епопеї збиралися подивитися заключну 6-ту серію фінального сезону у барах та міні-кінозалах. Найзавзятіші вбралися в костюми улюблених персонажів. Щоправда, розв'язкою найдорожчого серіалу в історії кіновиробництва задоволені не всі. Багато хто вважає, що команда сценаристів, яка 8 років тримала увесь світ у напруженні, видихнулась, тож завершення саги було передбачуваним. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.